Вже не перший рік по вулиці Кривоноса розростається свалище. Звичайно, сміття не навозять самоскидами люди з інших мікрорайонів. Це все наслідки життєдіяльності району. Заради справедливості треба додати, що і відвідувачі цвинтаря також додають сміття. Перехожі їдуть додому, а мешканці залишають в оточенні сміття та смороду. Вже не вперше люди висловлюють обурення з цього приводу, але активних дій поки не бачать. Раніше ж вулиця була чиста. Цей домик, так я пам'ятаю, що отакий ми бігали. Цей дом стояв ще до революції нині. А це розбросали, розбомбили, все, нікому не треба. Значить, мене возмущає цей безпорядок. Як говориться, це рідна вулиця моя. Я тут родився, хрестився, женився, в армію пішов, працював, жив і продовжує жити, тільки зараз в іншому районі. І возмущає цей бардаган, що хитрі, умні йдуть і бросають. Ви посмотрите, що твориться. Що твориться, к чому ми йдемо. І куди, скільки говорять, та нікому нічого не треба. І квартальні є, і председателі є, і локомотивне депо, і путєця там живуть. Технікум, училище, йдуть хитре, бросив і пішов. Я скільки спорив з цим председателем нашого мікрорайону, і туди говорив, і туди, та ніхто нічого. Організуйте, соберіть, ми вивезете. Щотижневий вивоз сміття, що збирається за короткий проміжок часу, неможливий. Люди певний час ігнорували появу сміттєвих контейнерів і за звичкою скидали сміття у купи. Баки стояли виключно для краси, а вже після кількох підпалів контейнери і зовсім прибрали з проблемної ділянки. Ті контейнери, які там стоять, ті ж самі местные жители забрасывают их и ветками, которые мы непосредственно убираем. То, что техники у нас хватает, мы готовы убирать и стараемся убирать. Но хотелось бы, чтобы люди, кроме того, что требуют от нас, имели свою гражданскую какую-то инициативу и совесть, что ли, чтобы платить все-таки за оказанные нами услуги. Станом на квітень 2015 року спільний борг мешканців складає 9 тисяч гривень. І це тільки по вулиці Кривоноса. Мешканці вулиці Жукова зборгували 8 тисяч. Про це знають і самі жителі. Але впливати на хамовитих сусідів можливості мають мало. Пенсіонери платять справно за вивозку мусору. А такі от хитрі, мудрі, і значить, та я в машинку і вивезу, от вам і результат. Спроба звести дві сторони однієї проблеми в процесі спілкування навела на думку, що відповідальні люди завжди знайдуть спільну мову. Колектив КТП вже давно проводить спільні суботники із мешканцями міста, отже може допомогти і жителям мікрорайону Залізничний. Самі ж абоненти КТП також готові працювати заради чистоти у рідному куточку міста. Отже, є надія на вирішення сміттєвої проблеми спільними зусиллями. Многі вулиці збираються. Договариваются между собой люди, нам звонят, просят технику на какой-то определенный день, как сделала общественная организация «Мечта», парк Гагарина, сквер Гагарина они убирали, нам они приехали, попросили транспорт, мы безвозмездно дали им транспорт, мы вывезли этот мусор, и сквер в достойном виде сейчас находится, как находится и парк. Стараемся вывозить. Ну а если люди, грубо говоря, хотят просто сидеть и ничего не делать и ждать от нас, только чтобы мы приехали и убрали то, что они насорили, так мы не успеваем этого делать. Такого сильно много. Аналогічні заходи КТП готові проводити і в інших мікрорайонах Слов'янська. Для координації дій та із організаційними питаннями можна звертатися за телефоном 095 606 94 49.